Є знижки на вітамін D3, D3 Max, 10% в аптеках Подорожник, ПАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Оземпік може сприяти незапланованій вагітності. Неочікуваний побічний ефект помітили жінки, що мали терапію популярним препаратом проти діабету. У більшості випадків ін'єкції Оземпіку робили заради схудення, за прикладом голівудських зірок. Але за кілька місяців мали позитивний тест на вагітність, попри протизаплідні пігулки або безпліддя. Такими історіями жінки поділилися у соцмережах. Цей ефект вже пояснили репродуктологи. Коли жінка скидає зайву вагу, це коригує гормональний дисбаланс. Тим самим підвищується здатність жінки виносити і народити дитину. А ще лікарі підозрюють, що Оземпік може знижувати ефективність протизаплідних пігулок, що збільшує ймовірність вагітності. Проте така версія ще потребує досліджень. Але медики застерігають, жінкам не можна використовувати препарати для схуднення, щоб завагітніти. Ба більше, лікар-ендокринолог Наталія Самойленко попередила, в Україні Оземпік не ліцензований, тож у гонитві за голівудською ін'єкцією можна легко потрапити у пастку до шахраїв. Безсонні ночі змусять відчути себе старшим на 10 років. Такі висновки зробили вчені Каролінського інституту у Стокгольмі. Науковці впевнені, ночі без сну прискорюють біологічне старіння та порушують ДНК людини. Науковці ретельно опитали майже 500 людей про відчуття віку, а потім вивчили їхні щоденники сну. Виявилося, що ті, хто протягом місяця добре висипався, відчували себе на 6 років молодшими за біологічний вік. А от через проблеми зі сном протягом місяця опитувані почувалися на 10 років старшими за цифру у паспорті. Понад 100 тисяч скарг на ментальне здоров'я. Торік українські лікарі зафіксували рекордну кількість звернень через психологічні проблеми. Найбільше скарг від жінок, на другому місці – діти. Такі підрахунки зробили у МОЗ. Найчастіше українці скаржилися на тривогу, порушення сну та пригнічений настрій. А от вирішити проблеми з ментальним здоров'ям допомагають майже 70 тисяч сімейних лікарів. Усі вони пройшли онлайн-навчання MHGAP за програмою ВООЗ. Сімейні лікарі можуть надати первинну психологічну допомогу, а за потреби скерувати до психіатра, психолога або психотерапевта. Такі послуги повністю безоплатні. Психологічну допомогу українці можуть отримати за програмою медичних гарантій.